Відкриття нового залу для настільного тенісу почалося із демонстрації можливостей центру, сучасне обладнання та інноваційний підхід. Тут вважають, саме це може допомогти спортсменам вирости професійно, тому й провели жіночий чемпіонат вищої ліги клубного настільного тенісу. Третє та друге місто посіли команди з Херсону та Харкова, а от першими стали одесити. Не дуже теніс добре розвитий в Україні. Лучше всего теніс розвитий в Азії, там, в Китаї, в Японії. А в Україні треба працювати і працювати. Це на даний момент, лично для мене і для многих, один із лучших залів в Україні. Тут можна буде проводити соревнования більш високого рівня, ніж проводились раніше в Україні. Настільний теніс – олімпійський вид спорту. Та, на жаль, в Україні баз для підготовки професійних спортсменів небагато. Тому центр Evolution унікальний для нашого міста та країни загалом. Він створений за світовими стандартами. Новий зал відкрили в рамках фітнес-хабу, що включає в себе центр єдиноборств, тренажерний зал і школу боксу. Це спільний соціальний проєкт міста та бізнесу. Одне діло – функціональний зал, в який ми традиційно звикли, а інше діло – коли це частина культури, це частина настроєння, це дійсно дворець. Він має сучасні атрибути і інтер'єру, і настроєння, і, по-моєму, це здорово. Головна мета проєкту, окрім поліпшення умов тренувань для спортсменів та підготовки Олімпійського резерву України – популяризація здорового способу життя серед молоді та дітей. Любое открытие спортивного объекта, то ли это спортивная площадка, то ли это спортивная станция на трассе здоровья, то ли это трасса здоровья, то ли это спортивный зал, это событие. Событие, потому что чем больше мы денег потратим на спорт, на то, чтобы дети занимались спортом, тем меньше мы потратим на лекарства. Это аксиома, для меня это аксиома. Після початку роботи центру настільного тенісу планують відкрити залу змішаних єдиноборств. Також розглядається можливість створення школи-інтернату для молодих обдарованих спортсменів. Олександра Ченкова, Дмитро Боровецький, Перший міський.